Татарин Кемал прожив у Криму всього з десяток років та переконаний, саме Крим – його історична батьківщина. Чоловік покинув півострів ще до російської окупації, а ось його рідні стали заручниками обставин. Начали дзвонити люди з незнайомих номерів, вражали, говорили, що вам краще покинути Крим, іначе буде неплохо не тільки вам, але й вашій сім'ї. Ну, то есть, если есть родители, будет плохо вашим родителям, вашей супруге, подумайте о детях и так далее. То есть принуждали людей виїхати з Криму. Ескендер також активно відстоював цілісність України та виступав проти окупації півострова. Коли російські окупанти на нього відкрили кримінальне провадження, вимушений був поїхати з Криму із сім'єю. Таких історій на виставці, яка відкрилася в Дніпрі, зо два десятки. 10 сімей, які зазнали переслідувань і переїхали на материк, та 10 сімей, які залишилися в Криму. Если мы возьмем тех, кто оказались на материковой части Украины, среди них есть и воины АТО, среди них есть и политики, среди них есть и обычные художники. А с другой стороны, это 10 историй, 10 семей людей, которые продолжают жить в Крыму. Всі історії зібрані в альбомі. Екземпляри передадуть до університетів, послам, дипломатам. Організатори планують експонувати виставку в інших містах України та навіть за кордоном. Прагнуть ознайомити людей з трагедією кримсько-татарського народу. Виставка про сучасне, але це сучасне актуалізує і наше спільне минуле, яке українці завжди мали разом з кримськими татарами. Наше теперішнє і, я сподіваюся, наше спільне майбутнє, тому що, ну, передусім ми маємо розуміти, що від 2014 року, коли Україна опиняється в умовах російської агресії, першими відчули цю агресію на собі кримські татари. Виставка експонуватиметься в музеї АТО протягом тижня. Вхід безкоштовний. Олександра Філь, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».